Церква, дзвіниця, все як завжди. Миттєва знижка при покупці 20%. Досконалий Боболі чекає тебе. Файбредс Бейкері – пекарня з душею. Хліб на цільнозерновому борошні до вашого столу щодня. Сама користь – найсмачніша кава. До кожної чашки хрусткий круасан у подарунок. Тортики ручної роботи від кондитерів Five Breads для солодких моментів життя. Ну і все, сонце закінчилося. Ні, знову вилізло. Я думаю, давай.
чекаємо сонце підсвічує дерева. Проте сонце теж цікаво подивитися.
питають за цей будинок. Ну, будинку вже нема, поки що нічого більше не роблять. Все як завжди. А, от квітам добре. І до холоду треба буде, правда, забрати, а так, так їм дуже добре. Це Шевченко в бур'янах. Погода сьогодні дуже гарна. Дуже і дуже гарна сьогодні погода. Тепло. На світі може бути тепло в останні дні літа на Львівщині. Сонячно. Це вже люди з електрички йдуть. Відновили рух електрички. Львів Трускавець ранкової. Тепер багато людей може приїхати з Дрогобича, наприклад. Саме електричкою. Це зараз тих людей, що ми зустрічаємо в основному, це з Дрогобича, з електрички приїхали в Трускавець. Синево собі нову велику вивіску замовив, от хто добре живе. Порадіємо за них.
Тут на провулку Тихому поки що все обмежили встановленням паркана і мафу з написом Silver Made in Apart. Оскар зовні виглядає, як завжди, дуже гарно. Цікаво, чи ця віла в результаті цих всіх будов лишиться, чи не лишиться. Ліворуч арніка. Арніка працює. Кафе-бар тільки не працює, арніка. Вже давно не працює. І шкода, бо хороший був кафе-бар. Аркада працює. Може, тут людей не так багато, як би їм хотілося. Зараз. Летні то люди були. Ну а ми вийшли майже до вокзалу. Бачимо потяг Трускавець-Київ. А якщо нам пощастить, то застанемо навіть електричку Трускавець-Львів, яку тиждень тому відновили. Ранковий рейс. А, електричку ми ще застали. Тепер, якщо нам пощастить, вона відправиться на наших очах. А це поїзд Київ-Трускавець. Трускавець-Київ. А щось електричка не поспішає від'їжджати. Хоча ні, рушила. Поїхала електричка на Львів. Це ж треба, як я розрахував, без поспіху, через весь центр підходиш, і електричка від'їжджає, і на тому кінець кіно.